Стів Дітко родився 2 новембра 1927-го, Джонстаун, Пенсильванія, США, американський писатель і маляр коміксів карпаторусинського роду, відомий із-за робіт у компанії Marvel Comics і сотрудництвом із Стеном Лі. Робив над такими персонажами, як Чоловік-паук, Доктор Стрендж, Желізний чоловік і Халк. Двоязична таблиця на карпаторусинській бесіді і словацькому язикові у селі Мікова, Словакія. Нік Голодняк родився 3 новембра 1928 Зейглер, Іллінойс. Американський фізик, учений, винаходник. Його фамілія була із Подкарпаття. Емігранти карпатські русини. Він зробив перший напівпровідний світлодіод LED. Має патент на лазерний діод, що робить у CD, DVD і ще більше 30 важних патентів. 03.11.2023 у Пряші пройшло 36-те засідання Округлого столу русинів Словакії. Новий єпископ Йозеф Максим Пряшівської греко-католицької митрополії пообіцяв бити прошитких прихожан, для русинів бити русину, для словаків словаком, для українців українцям, для мадярів мадярам, а для циганів циганам. 9 новембра 1944 родився Федор Віцо у селі Шапінець, нині часть Округлого, карпаторусинський карикатурист, графік, від 1990-х років активіст карпаторусинського національного кивання. Майкл Стренг родився 10 новембра 1919 Орябина, Чехословацька республіка, американський сержант морської піхоти карпаторусинського походження, котрий став героєм США за битву на японському острові Іводжима, відомий за подобенки підняття прапора на Іводжима, де він був одним із 6 вояків. Мігаль Град родився 10 новембра 1950 року у селі Березово, Хуський район. Карпаторусинський писатель, поет, публіцист, учитель, перший председа Союзу русинських писателів Закарпаття, учачий основа районної общества подкарпатських русинів, 2 руснацькі недільні школи і районну молодежну організацію імені Олександра Духновича. 11.11.2023 відбулася презентація 2-го числа журналу Цюзина, котрий видає Общество Олександра Духновича та й Русинський культурологічний клуб. 11.11.2023 була підписана декларація о кодифікації карпаторусинського язика на мадярах. У селі Кружльово, окрес Бардіо, був відкритий музей руснацької областя. Перші лауреати премії імені Мігаля Града за розвой та пропагування карпаторусинської культури і літератури, лауреат у номінації «Література» поетеса Тетяна Рацин, лауреат у номінації «Культура» Микола Поцко. Відбився вечір руснацьких голосів 2023 у Кошицях. Вийшло 2 число журналу Цюзина, котрий видає Общество Олександра Духновича та й Руснацький культурологічний клуб. 22.11.2023 у залі Центральної публічної бібліотеки пройшов вечір пам'яті фігляра Михайла Чухрана, приречений на вічність. У Православній церкві Святого Николая, Мирилікійського, Константинопольського патріархату карпатські русини із села Орябина і Нью-Йорка у національній ноші відпразнували Кермаш. Появився новий проект «Карпаторусинська поезія». Там будете могти знайти усяких руснацьких авторів, на вшитки тематики, від фіглярської до дитячої.